Я пам'ятаю, у мене на другому чи третьому курсі в університеті у мене була криміналістика. І ми вивчали на практиці різні е, випадки, е, різні кримінальні злочини. І там було е, дуже просте розуміння, е, як е, зрозуміти, що там а людина займається наркотиками, тощо, і, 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 і перша реакція, коли ти говориш з такою людиною, він завжди буде казати ні. Він наркоман завжди каже, що він не наркоман. Алкоголік завжди каже, що він не алкоголік, він не жартує. Він дуже серйозно це відповідає дуже напружно і дуже детально, так якби він відповідати на це питання перед слідчим і дуже детально. І він на це питання відповідав дуже багато разів. У нього у нього є заучена відповідь.